Ми вітання на годиннику 13:30. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Станом на 10 ранку 3 квітня в Одеській області зафіксовані 18 лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус COVID-2019. Такі дані журналістам Суспільного надали у прес-службі обласної державної адміністрації. В той же час у Міністерстві охорони здоров'я повідомляють про 20 випадків на Одещині. Із підозрою на коронавірусну інфекцію за минулу добу звернулося 49 людей. 53 пацієнта очікує результати аналізів з вірусологічної лабораторії. На стаціонарі наразі перебуває 31 людина. Загалом наразі в Україні зафіксовано 942 випадки коронавірусної хвороби COVID-2019. З них 23 летальних, 19 пацієнтів одужало. Від учора 138 нових випадків. На цій карті ви бачите області, де є підтверджені випадки захворювання. Найбільше їх нині у Києві, Чернівецькій та Закарпатській областях. Нагадаємо, вчора Міністерство охорони здоров'я України затвердило єдиний державний протокол лікування хворих на коронавірус COVID-2019. Відтепер українські медики загалом та одеські, зокрема, лікуватимуть тих, хто захворів на коронавірус, за певним алгоритмом. Це буде упорядочувати дії всього медичного персоналу нашої області. Уже непосредственно на основании этого клинического протокола каждое лечебное учреждение должно будет разработать свой локальный протокол, потому что нет у нас уникальных лечебных учреждений, они все имеют какие-то свои особенности. И, конечно же, они эти особенности привнесут уже с конкретными фамилиями, ответственными, которые будут отвечать за тот или иной участок работы непосредственно в этом лечебном учреждении. У протоколі, який пропонують одеські лікарі, є інструкції, як діяти медикам у разі, якщо коронавірусом хворітимуть вагітні жінки. Це стало актуальним після того, як в Україні від коронавірусу померли дві породіллі. Про це розповіла головна лікарка Одеського обласного центру соціально значущих хвороб Світлана Єсипенко. В нашей стране, к сожалению, две беременные женщины погибли от COVID-19, поэтому почему мы пригласили и акушеров-гинекологов, для того, чтобы в этом протоколе очень подробно объяснить тот порядок и алгоритм и тактику действий именно женщин, которые находятся в периоде беременности, те, которые могут попасть на родоразрешение и вскармливание грудью, как же вести себя врачу. Прежде всего, это правильные действия, то, что врач должен говорить пациенту, те слова, которые все врачи в унисон должны говорить людям, чтобы не было разночтений одной и той же ситуации. Куточки або столики добра. Під такою назвою в Одесі створили соціальну ініціативу допомоги літнім людям або іншим соціально незахищеним верствам населення. Так, у деяких магазинах міста виділили місце, куди кожен бажаючий може принести крупи, яйця, консерви або випічку та залишити їх для інших. Продукти можна забрати абсолютно безкоштовно. Продавчиня одного з таких магазинів Ольга каже, що люди підтримують таку ініціативу. Продукти обновляються ежедневно, тому що є спрос в цих продуктах. Помогають нам обновляти покупателі наші. Вони покупають у нас щось на молочці, приносять своє і докладають на стол. Все дівчатки беруть. Абсолютно. Я от не все. І масло, і яйця, і от абсолютно все. Требується спрос. Тобто і крупи. Наразі сюжет на цю тему готується до ефіру. Дивіться його у наступних випусках новин. Правоохоронці розпочали розслідування через пожежу в дельті Дністра. Про це повідомляють в прес-службі Головного управління Нацполіції на Одещині. Наразі відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Умисне знищення або ж пошкодження територій, взятих під охорону держави та об'єктів природно-заповідного фонду». За даними поліції, в рамках розслідування призначили експертизи, проводять заходи щодо встановлення причетних до займання осіб. Зазначимо, пожежа сталася 1 квітня, внаслідок чого вигоріло 10 гектарів екосистеми Нижньодністровського національного природного парку.
Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 17:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Далі дивіться в нашому ефірі «Марафон на карантині».